Коли ми зупинилися на перекрестки Строїтелі, проспекту Строїтелі та вулиці Краштанської, для того, щоб пропустити автомобілі, які рухались по Строїтелі, автомобіль Шкода Октавія, не пропустивши двох пішоходів, збила одну пішохода, тобто жінку, дівчинку. Після чого продовжила рух. Для того, щоб зафіксувати правопорушення, ми зупинилися спочатку біля дівчини, тобто запитали, чи все добре в них, і продовжили рух за цією шкодою, щоб записати номерний знак. Коли ми наздогнали цю шкоду Октавію, вже на перекрестці вулиці Левицького та проспекту Строїтелі, ця шкода Октавія врізалася в інший автомобіль Hyundai Matrix. Після чого я викликав швидку допомогу та слідчу оперативну групу і ДПВС для оформлення дорожньо-транспортної пригоди. У швидку допомогу викликав на місце події, де збили саме дівчину цю. А оскільки ніхто не постраждав під час другого ДТП, не потребувалася медична допомога, туди вже не викликав. Ні, там не було постраждалих, вчасно спрацювали подушки безпеки, водій не постраждав.